Ольга Руда, директор середньої загальноосвітньої школи номер 107, з нами на зв'язку. Доброго ранку, Оля. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, як вам погода? Я сподіваюся, ви вже визирали у віконце. Як вам те, що нам принесла зима у березні? Дуже цікаво було побачити засніжені дерева, вулицю, але чекаємо всі на гарну погоду, сонечко. Ну, ми теж чекаємо. Давайте повертатися до теми нашої розмови. Чи можете ви більш детально розповісти, які саме документи потрібно принести до школи з 1 квітня, як ми вже дізналися? Це заява про зарахування дитини до першого класу. Це копія свідоцтва про народження та довідка 0,76. Це обов'язковий медичний профілактичний огляд дитини. А ось в цьому році, у зв'язку з реформою, які школи не можуть набрати дітей в перший клас? Ну, це будуть заклади, які були реформовані у ліцеї, але більш детальну інформацію можна побачити на сайті, офіційному сайті Департаменту гуманітарної політики або у їх телеграм-каналі, адже рішення ще не прийнято остаточно, ми чекаємо прийняття цього рішення. Угу. Скажіть, будь ласка, а як батькам дізнатися, які діти мають право на першочергове зарахування до першого класу? Можливо, є якісь критерії, по яким ми, там, наприклад, там, я як матір дитини можу зрозуміти, моя дитина точно потрапить у цю школу? Першочергове зарахування мають право діти, які мешкають на території обслуговування цього закладу, а також діти, у яких старші брати та сестри навчаються у цьому закладі, і також діти співробітників. Дізнатися, до якого саме закладу ви відноситеся, можна на сайті подивитись на сайті закладів освіти, там вже розміщено оновлену територію обслуговування. Угу. Якісь екзамени або там іспити для того, щоб подати заяву у перший клас, повинна дитина здавати чи ні? Якісь результати вона має показати? Ні, не треба нічого складати, ніяких іспитів. Навіть присутність дитини під час подання заяви або під час жеребкування не є обов'язковою. Дуже лаконічна у вас відповідь, дякую вам дуже. І в мене останнє запитання лишилося про те, яка передбачена кількість буде учнів у школах? Учність саме на один клас, так. В середньому це 27-28 учнів у класі. Дякую вам дуже за вашу відповідь, дякую за таку влучну бесіду, дякую за те, що ми допомагаємо дніпрянам розкривати більш детально такі процеси, які можуть викликати певне там занепокоєння через стереотип, що все має бути бюрократизованим та дуже незручним для нас.